Міжнародний грантовий проєкт «Транскордонний обмін знаннями про метод мініінвазивної хірургії та сучасна медична допомога», який реалізується на базі обласної клінічної лікарні імені Андрія Новака, на завершальній стадії. Завдяки цьому обладнали хірургію за останнім словом техніки, що піднімає якість надання медичних послуг на якісно новий рівень. Отримали нове обладнання, тому що сьогоднішня тенденція в світовій хірургії це є мініінвазивні оперативні втручання. Ті обладнання, які ми отримали, це лапароскопічна вежа і також так звана C-арка, вони саме дозволяють виконувати оперативні втручання мініінвазивно. Це дає кращу візуалізацію для хірургів, це дає меншу травматичність оперативних втручань для пацієнта, швидший період реабілітації, і відповідно всі ці соціально-економічні питання також покращуються. Проведено ряд наукових заходів, наукових конференцій, які є надзвичайно важливими в плані обміну досвіду. Попри те, що проєкт стартував ще у липні 2022 року, зараз актуальний як ніколи, адже передбачає сучасне медобслуговування пацієнтів, які отримали травми та поранення під час військових дій. Практично мав реалізувати питання, пов'язані із початком агресії, це 13-14 рік, який ми знаємо, і поступово допомагати військовим, які отримали різного виду травми. Так сталося, що він став дуже актуальним, бо от не пройшло і півроку, і маємо лютий місяць російську агресію, і багато пацієнтів, які потребують військових, потребують надання допомоги і виходячи із реалізації даного проєкту. Залишилося закупити обладнання для проведення телемедичних комунікацій, яку ми сьогодні проводимо на старому обладнанні, якого у нас, яке у нас вже більше 15, можливо, 20 років. Таким чином, ці телекомунікації, це використання сучасного обладнання, можливість спілкування з колегами якраз дає можливість і практично реалізувати цей проект для покращення надання допомоги нашим військовим, взагалі, скажімо так, громадянам України, мешканцям нашої держави. Ресурси для реалізації проєкту у сфері охорони здоров'я – одне з пріоритетних завдань Закарпатської обласної ради. 10% від його загальної вартості – така частка співфінансування краю, решта – європейські кошти. Це чіткий приклад того, коли добра робота з партнерами, в даному випадку з Угорщини, в рамках проєкту «Хускров.UA» дає результат у вигляді 200 тисяч євро грантових, які перетворюються в необхідне обладнання для лікування поранених і можливість навчання, обміну досвіду і так далі. Тобто, і дуже важливо, я хочу тут подякувати керівництву лікарні Юрію Юрійовичу і пані Патрісії, які ведуть цей проєкт, бо насправді в таких проєктах дуже важливо все робити чітко, правильно, добре відзвітувати перед донором за якийсь там певний етап проєкту. Загальна вартість міжнародного гранту Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна – 463 з гаком тисяч євро. Бюджет для України – майже 221,5 тисячі євро. Кошти освоїть до кінця листопада.